Сервала, величезну дику кішку, яка зникла в Чорноморську, знайшли. Худого та обдертого, але живого і лагідного. Отак. Усі боялися хижака, а він все-таки кішка. Митники знову знайшли контрабандні цигарки. На цей раз майже 10 тисяч пачок. Їх загальна ціна – 3 мільйони гривень. Кожен день одне й те саме. Як же не закурити? Затримали професійного злочинця, що грабував клієнтів експрес-кредитів та Ощадбанку. Цікаво, що було більш прибутковим? Чоловік у магазині сумнівався – взяти морозиво чи пограбувати. Зупинився на другому. Ще й залишився незадоволений кількістю грошей у касі. Ну а звідки їм взятись, якщо деякі люди не купують, а грабують? Затор на київській трасі вже починав рухатись, як проблему прилетів вирішувати головний міліціонер країни і заблокував проїзд повністю. За секунду став головною проблемою. Українці його не пробачають, принаймні в соцмережах.